Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами одним рецептом томатів, який я виготовлюю вже багато років. Отже, це томати у власному соці, без оциту. Давайте подивимося, дві баночки я вже зробила і буду ще робити. Бачите, ось такі томатики, вони без шкірочки. Да, вони нібито неприглядному вигляду, але ви знаєте, діти дуже полюбляють, не треба знімати шкірочку. І вони смачні, тому що вони в своєму власному соці. Отже, що мені для цього треба? На дві півторашні банки в мене уходить десь 2,5 до 3 кілограм томатів. Вони плотненько дуже сідають один до одного. Ми не боїмося, що там лопне, як ми завжди робимо звичайні. Тому тут входить багатенько. Отже, і томатний сік нам потрібен. З чого ми починаємо? Ну, по-перше, треба зробити томатний сік. Бачите, я його вже зробила. До речі, вже в банках я заливаю томати. Ось 4 черпачка. 4 черпачка виходить, що я заливаю томатики. Я зробила томатний сік вже для слідуючих двох баночок. На чому я роблю сік? Ви знаєте, саме краще ось такий препарат агрегат, який він, ну, він порівняно дешевий, не знаю, йому вже 100 років, як то кажуть, але це паличка-виручалочка і бистро, і гарно. В общем, збираюся купити ще один, щоб на дачі мати, навозити його туди-сюди. Отже, ось таким препаратом я зробила сік. Томати. Томатики беремо ось такі, бачите. Що я роблю? Я попку вирізаю і роблю надрізи. Все це я зробила. Ну, в тих баночках у мене були більш кругленькі, а зараз в мене подовжені. Жовтенькі дуже гарно, якщо вони там попадуться. Чорні виглядають негарно, чесно кажучи. Я їх кладу, але вони негарно виглядають. Це вже коли їсти. Отже, я приготувала і зараз їх в кипящу воду опускаю. Тим часом стерилізую банки ось таким чином, ось такою штучкою, дуже зручно. Внизу кришечки і ось таким чином банка у мене стерилізується. А також довожу до кипіння свій томатний сік. Опустила в кипящу воду свої томатики. Буквально хвилинку вони в кип'ятку і достаю зразу під холодну воду. І тоді шкірочка дуже легко знімається. Шкірка знімається дуже легко. Ви знаєте, ну, беремо, по-перше, тверді сорта, але якщо впадеться такі більш м'які, то вона взагалі навіть сама злазить. Навіть не треба напрягатися. Ось так, раз-раз зняли, швидко і все. І баночки готові, і утрамбовуємо баночки. Все, томатики я свої вже поскладала в баночки, але, як ви бачите, у мене дві різні баночки. Тобто, що виявилося? Я приготувала дві півторашки, а у мене томатів було трошки більше. Ну, не хотіла я дуже нажимати на них, утрамбовувати, тому я помістила їх в дволітрову баночку. Ну, таке буває, нічого страшного. Тепер заливаю соком. Дивіться, якщо не вистачає, ну, теж можна не розрахувати сік, да? То можна додати трошечки кип'яченої водички. Тим більше, як в мене сік дуже такий густий. Тому, подивіться, бачите, ось такий в мене сік. Тому не гріх, як то кажуть, розбавити. Але якщо все вистачає, то заливаємо зараз соком. Так, ще не сказала, що я на півторашну банку додаю ось чайну ложечку з гіркою солі. Дивіться, не йодірону, а звичайну кам'яну сіль. Ну, якщо в мене двохлітрова, відповідно, зараз порахую трошки більше. З моменту закипання 20 і відповідно 25 хвилин. Тобто півторашка 20-25 двохлітрова. Ну, якщо у вас менше, а вже ж трошки менше. Отже, поки я знімала відео, мені ще привезли помідори з дачі, тому я закатала багато. І я вам хочу сказати, якщо погода дозволить, тому що йдуть дощі, якщо не пропадуть помідори, я буду ще робити саме по цьому рецепту. Чому? Тому що це натуральні помідори. Тому що це тільки помідори
і сіль. Більше тут нічого немає. Смак дійсно справжній помідор. Випиваємо сік. Ну, сік я і окремо, чисто сік, да? І з цими томатиками теж сік випивається, а вже помідорки і з'їсти можна, можна і потушити з овочами іншими. В общем, дуже смачно. В цьому році я взагалі дуже багато заморажую помідор і використовую для того, щоб, ну, для різних страв. Але в цьому році якось ситуація незрозуміла, що буде з газом, з електроенергією, тому вважаю за потрібним більше таким чином зробити, знати, що вони у мене в банках і завжди є. Ну що ж, з вами була Наталія, обов'язково спробуйте цей рецепт.